Сьогодні поговоримо про автомобіль, який знає майже кожен водій у країнах колишнього Радянського Союзу. Це ВАЗ-2102. У народі його просто називали «Жигулі Універсал». Цей автомобіль з'явився у 70-х роках минулого століття. У той час машина «Універсал» була справжньою мрією для багатьох сімей. Вона поєднувала простоту, практичність і відносну доступність. ВАЗ-2102 створили на базі седана ВАЗ-2101, але головною особливістю стала задня частина кузова. Там був великий багажник і двері, які відкривалися разом зі склом. Саме через це автомобіль отримав величезну популярність серед дачників, механіків і тих людей, яким потрібно було перевозити багато речей. Коли дивишся на цей автомобіль сьогодні, він здається дуже простим. Прямі лінії кузова, невеликі круглі фари і класична решітка радіатора. Але у 70-ті роки такий дизайн виглядав сучасно. Автомобіль виготовляли на Волзькому автомобільному заводі. Цей завод почав працювати у 69-му році і став одним з найбільших виробників автомобілів у регіоні. ВАЗ-2102 отримав двигун об'ємом 1,2 літра. Потужність була приблизно 64 кінські сили. Сьогодні це звучить дуже скромно, але тоді цього вистачало для повсякденної їзди. Максимальна швидкість автомобіля була приблизно 140 км на годину. Розгін був не дуже швидкий, але машина відзначалася надійністю і простотою ремонту. Ще однією важливою перевагою була задньопривідна конструкція. Завдяки цьому автомобіль добре поводився на поганих дорогах, а ремонтувати підвіску було досить просто. Передня підвіска була незалежна. Ззаду використовувався міст з пружинами. Така схема була досить міцною і витримувала навіть великі навантаження. А тепер поговоримо про багажник. Саме він зробив ВАЗ-2102 таким популярним. Задні сидіння можна було скласти. Після цього утворювався великий простір. У багажнику легко поміщалися інструменти, будівельні матеріали або навіть невеликий холодильник. Багато власників використовували цей автомобіль для поїздок на дачу. У багажник складали мішки з картоплею, ящики з фруктами або садові інструменти. Деякі люди навіть перевозили меблі. А ще цей автомобіль часто використовували майстри і ремонтники. У багажник можна було покласти цілий набір інструментів. Салон автомобіля був дуже простий. Панель приладів складалася з основних показників: спідометр, індикатори пального і кілька лампочок. Сидіння були м'які, але без складної форми. Ніяких електронних систем у той час не було. Вікна відкривалися ручками, дзеркала регулювалися вручну. Але саме ця простота і зробила автомобіль легендою. Якщо щось ламалося, це можна було полагодити прямо у дворі. Багато водіїв ремонтували машину самостійно. Для цього достатньо було базового набору ключів і викруток. Ще одна цікава особливість ВАЗ-2102 – це економічність. Автомобіль споживав приблизно 8 або 9 літрів бензину на 100 кілометрів. Для того часу це було досить непогано. Звичайно, автомобіль мав і свої недоліки. Наприклад, кузов не дуже добре захищався від корозії. Через кілька років експлуатації на арках і порогах могла з'являтися іржа. Ще одна проблема – це шумоізоляція. У салоні було добре чути двигун і дорогу. Але багато водіїв просто звикали до цього. Кермо було без підсилювача, тому на парковці доводилося прикладати чимало зусиль. Гальмівна система теж була дуже проста. Попереду стояли дискові гальма, а ззаду барабанні. Незважаючи на всі ці особливості, автомобіль залишався дуже популярним. Його експортували у багато країн. У деяких державах він продавався під іншою назвою. Цікаво, що у деяких країнах ВАЗ-2102 навіть використовували як службовий автомобіль. Наприклад, його могли використовувати поштові служби або невеликі підприємства. Ще одна причина популярності – доступність запчастин. Деталі для цього автомобіля можна було знайти майже у будь-якому магазині. Навіть сьогодні багато запчастин досі продаються. А ще цей автомобіль став частиною культури. Його можна побачити у старих фільмах, на фотографіях сімейних подорожей або у гаражах колекціонерів. Для багатьох людей ВАЗ-2102 – це не просто машина. Це спогади про дитинство, поїздки з батьками або перший власний автомобіль. Сьогодні ці машини вже рідко зустрічаються на дорогах.
але інколи можна побачити добре відреставрований екземпляр. Деякі власники відновлюють автомобілі до ідеального стану, фарбують кузов, оновлюють салон і встановлюють нові деталі. І тоді старий універсал знову виглядає майже як новий. Це ще раз показує, наскільки вдалою була конструкція цього автомобіля. Минуло багато десятиліть, але ВАЗ-2102 досі викликає інтерес. Для когось це просто стара машина, а для когось – справжня автомобільна легенда. І навіть сьогодні цей автомобіль нагадує про часи, коли машини були простими, чесними і зрозумілими.